Вітаю вас на каналі Шпаргалки Інформатика. Сьогодні ми продовжуємо вивчати Scratch. І якщо вашу улюблену дудку або барабан викинули або зламали, ви завжди зможете радувати своїх близьких та рідних різними звуками, тому що сьогодні ми вивчимо групу команд звук та розширення музика у Scratch і зможемо грати на нервах у рідних та оточуючих. Запустимо наш Scratch і зразу перейдемо до вкладки «Звук», на якій досить небагато команд, тому урок буде не дуже довгий. Відповідно, спочатку ми з подій візьмемо прапорець, яким будемо запускати нашу програму, яку ми складемо. По-друге, повернемось у звук і розглянемо декілька оцих команд. У кожного героя, у кожного спрайту є свій власний звук, який, як правило, вже підключений до системи. Наприклад, у котика це мяу, і якщо ми натиснемо прапорець, він нам мявкне. У нас тут є дві схожі команди звук. Перша команда, яку я сюди поставлю, це буде відтворити звук мяу до кінця. А друга команда – відтворити звук мяу, дія якої буде продовжуватись до тих пір, допоки не зустрінеться новий якийсь звук. Тобто, про що йде мова? Якщо я запускаю от таку послідовність цих двох команд, я почую два звуки мяу. Якщо ж я переставлю їх місцями, по ідеї повинна програтись команда «няв» перша, але зразу за нею йде команда «няв» друга, яка відміняє дію першої команди, тобто вкладає в пащу кота свій звук, а оцей, по суті, переривається. Ми чули один звук «няв». Тобто це завжди пронявкає, а оце звук пронявкає, якщо після неї більше не буде ніякого звуку. Зупинити всі звуки. Тобто якщо, якраз отут буде добре видно, після команди «відтворити звук» я поставлю команду «зупинити всі звуки», почули. Воно намагалось мяукнути, але потім йому пащу заткнули кляпом. А от оця команда відпрацює повністю, навіть якщо після неї ми зупинимо усі звуки. І все, звуки зупинились. Ця команда «зупинити всі звуки» розповсюджується, скоріш за все, і на інших героїв. Давайте додамо сюди бейсболіста, якщо у нього є звуки. Є у неї звуки. Це звук м'ячика, я так розумію. Подивимось. Відповідно, кіт теж починає нявкати. Оцю команду ми поки приберемо. Оцю теж приберемо. Оцю відчепимо, послухаємо цей звук. Тобто це звук м'ячика. І от давайте після звуку м'ячика ми поставимо «зупинити всі звуки». І подивимось, чи розповсюджується команда «зупинити всі звуки» бейсболіста на нявката. Розповсюджується. Якщо я її приберу, у мене буде і удар по м'ячу, і котик стигне нявкнути. Приберемо няв, бо він такий гучний і трішечки дратує. Будемо працювати з бейсболістом. Причому у бейсболіста тут теж один звук по замовченню. І цим звуком ми можемо ще керувати. Зупинити ми розібрали. Ми можемо змінювати ефект тону на відповідне значення або встановити тон звуку в якесь конкретне значення. Також ми можемо скинути оці налаштування, які робляться цими командами. Давайте поставимо декілька підряд оцих команд, тобто відтворити звук удару. Зараз я дублюю декілька разів оцю команду. Отак поставимо, отак поставимо і отак поставимо і будемо слухати. При налаштуванні висоти, яке стояло по замовченню, різниці не чутно. Коли я поставив 50, два однакових звука, що тут, звучать по-різному. Якщо я ще додам зміну ефекту, продублюю і поставлю ще один звук, у нас буде вже щось таке цікаве. Це ми змінюємо висоту. Якщо ми встановимо висоту звуку отак або отак, ми підвищуємо так званий тон звуку, тобто збільшуємо частоту коливань. Подробиці вдаватись не буду. Те, що ви чуєте, краще моїх слів демонструє, що робить цей параметр. Якщо ж мені треба скинути оці зміни тону, або тут ще є зміна
панорами, що вона дає, важко сказати. Ну, давайте послухаємо. Скоріш за все, цей параметр відповідає за налаштування стереозвуку. Я різниці зараз не відчуваю. Якщо я помиляюсь, напишіть про це в коментарях. І відповідна команда «Очистити звукові ефекти». Якщо я отут провів дві зміни, то останній звук програється таким, яким його задумав автор. Далі у нас ще є два налаштування гучності. А саме ми можемо встановлювати гучність на нормальну. От на початку я встановлю нормальну. А також збільшувати гучність, наприклад, на 10. І якщо я оце програю без, і отут ще додам, без збільшення, потім зроблю декілька збільшень гучності, різницю, думаю, ми почуємо. Хай в мене який був, такий по висоті і залишається. І от я збільшу гучність отут, потім отут. До речі, значення поточної гучності ось у відсотковому значенні встановлено. Можна подивитись, поставивши отут галочку. Щось мені не подобається, як змінюється гучність, тому що я бачу тут значення, яке не змінюється. Теоретичну дію блоків я пояснив, а інше можна розібратись на практиці. Єдине, що тут залишилось пояснити з базовими блоками, це те, що ми можемо записати свій звук. Якщо ми беремо нашого котика, обираємо звук і включаємо запис. У нас відкривається аудіорекордер, який дозволяє записати свій власний звук. Після нього відкриється редактор, який дозволить цей звук відредагувати. Ну от зараз я пограю за кота і скажу «здоровенькі були». «Здоровенькі були». Я зупинив запис. Тепер я можу прослухати. «Здоровенькі були». Тепер за допомогою оцих двох повзунків я можу залишити тільки те, що мені потрібно, або якщо я невдало записав, можу перезаписати цей запис. Тепер мені треба його зберегти. Я можу тут дати ім'я, назву цей запис «Кіт здоровкається». Я можу відредагувати, можу скопіювати, можу скопіювати в новий звук. І як бачите, тут робота зі звуком приблизно ідентична тому, як ми працювали з костюмами та фонами. Режим редагування звука дозволяє зробити його швидше. Здоровенькі були. Здоровенькі були. Або повільніше. Здоровенькі були. Гучніше або тихіше. Здоровенькі були. Здоровенькі були. Ну от залишимо отак. Після натискання на кнопку «Заглушити» я втратив запис, тому я повторюсь. Створювати записи можна як отим шляхом, який я показав, так і використовуючи ось мікрофон тут. Або навіть можна імпортувати аудіофайл з якогось джерела, наприклад, музику або якісь слова. Запишу ще раз. Здоровенькі були. Залишу тільки те, що мені потрібно. Зберігаю, це вже буде інший. А оцю я втратив, я її видалю. Кіт здоровкається, не буду набирати. Залишу цей запис. Тобто заглушить я побачив. Причому ці ефекти можна застосовувати тут до того фрагмента, який виділений. Якщо я нічого не виділяю, воно застосовується до всього. Підсилення. Здоровенькі були. Здоровенькі були. Підсилення означає, що у мене на початку звук буде тихіший, потім набирати силу. А оце затухання, воно робить звук на початку нормальний, здоровенькі а були. До кінця запису його приглушує. Розвернути, перевертає момент. Здоровенькі були. І програє його навпаки. Ефект робот програє наш запис таким механізованим роботом. Розверну назад. Здоровенькі були. Тобто викривляє звук, додає туди механічних якихось викривлень. Думаю, що з цим редактором ви розберетесь дуже швидко. Наприклад, що вам не потрібно, ви можете вирізати звідси, заглушити якусь частину, тобто стерти те, що там було, але довжина запису залишиться. Ну і, звісно, хотілося б показати завантаження з уже існуючого запису. Зараз щось знайдемо. Ну от, наприклад, я просто беру якусь музичну композицію. І в мене актор Кіт вивчив ще одну пісню. Причому, коли вона імпортувалась, імпортувалась і назва. Зараз послухаємо, як вона звучить.
Тобто ми без проблем можемо навчити кота співати, розмовляти нашим голосом, зробити так, щоб герої у нашому скретч-проєкті і розмовляли, і співали, і взагалі всіляко дошкуляли тим, хто знаходиться поруч з нами в кімнаті. Тобто після того, як ми нададавали коту звуків, ми можемо їх перемикати ось тут. Єдине, чого нема тут у порівнянні з костюмами, це програвати наступний звук. Ну, мабуть, це і не потрібно. Так, залишимо цих двох персонажів. Сюди поставимо «Хай буде». Дівчинка поклацала по м'ячику, а кіт програв якусь композицію. Здавалося б, це все, але ще у скретча є у доповненнях цілий модуль музика, який попередньо треба додати до свого проєкту, і тоді ми зможемо додати ще певних звуків, і особливо це буде цікаво тим, хто знайомий з нотною грамотою. А наприклад, я тут використаю, візьму декілька нових персонажей, і по кліку вони мені будуть щось грати. Тут є цілий блок героїв, музичні інструменти, ну давайте візьмемо один барабан, потім візьмемо другий барабан і зараз послухаємо, що з цим можна робити. Наприклад, малий барабан, великий барабан, але, відповідно, мені треба причепити сюди подію. Коли я торкаюсь спрайта, він в мене буде програвати от таку річ. На другий барабан ми повісимо звук «Малий барабан» і, відповідно, дамо йому подію, коли натиснутий спрайт. Тобто, от таким чином можна створити цілий оркестр, а якщо замість кліку використовувати не коли натиснутий спрайт з подій, а коли натиснута певна клавіша, можна призначити певним інструментом свою клавішу і програвати звуки, натискаючи на призначені кнопки на клавіатурі. Давайте бейсболістку ми приберемо, додамо когось більш схожого на музику. Ось у нас співачка. Додамо їй подію по прапорцю і щось тут їй напишемо. Команда «Грати ноту». Коли ми натискаємо на значення ноти, ми бачимо клавіатуру, я на ній нічого не розумію, а хто знає нотну грамоту, без проблем підберуть собі мелодію. Відповідно, цей параметр означає довжину. Пауза дає можливість встановити затримку між програванням нот. Ну, давайте декілька нот я сюди все ж таки поставлю і спробую програти. При цьому, коли я натисну на прапорець, у мене кіт заграє ту пісню, яку я імпортував, співачка програє оцю мелодію, а тицяючи по барабанам, я зможу цю мелодію трішечки урізноманітнити. Якось так. Повернемось до співачки. Ще тут у нас є можливість змінювати інструмент, яким ми цю мелодію програємо. Тобто зараз у нас було вибрано фортепіано. Я можу обрати електричне піаніно, і ця мелодія зазвучить по-іншому. Якщо я оберу, наприклад, фагот, це буде зовсім інша пісня. Причому тут ніхто нам не забороняє взяти іншу подію, той же самий прапорець, скопіювати оцей блок у іншу подію, обрати інший інструмент і запустити вже так. Тобто у нас виходить дівчинка цілий оркестр, яка може грати на декількох інструментах одночасно одну й ту саму мелодію. Її можна змінювати. Відповідно, ті, хто знаються в музиці, знають, що таке темп, тобто швидкість програвання. Її можна встановити різну. Тобто оця мелодія програється швидше, ніж оця. Цікаво, як вони програють разом. На жаль, різницю отут я зі своїм немузичним слухом виявити не можу. Відповідно, темп ми можемо встановлювати конкретно числом, а можемо змінювати існуючий на
якесь значення. Хто розбирається в звуках і хто бажає поекспериментувати, може зробити це в своє задоволення і порадувати тих, хто знаходиться поруч. Сподіваюсь, я достатньо подратував вас сьогодні. Тому, щоб не пропустити наступні уроки, які будуть більш тихими, рекомендую підписатись. А на сьогодні будемо завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі «Шпаргалка інформатика».